У СМТ Солотвино пройшла важлива зустріч щодо будівництва мостового переходу на українсько-румунському кордоні, розбудову нового митного пункту пропуску. У ній взяли участь тимчасовий повірений у справах України в Румунії Паун Роговей, представники Департаменту розвитку доріг Державного агентства автомобільних доріг України, Державної митної служби, Служби автомобільних доріг у Закарпатській області та прикордонники. Наші партнери з Румунії повідомили про те, що вже виготовили проєктно-кошторисну документацію будівництва мосту і під'їзних шляхів. Водночас уряд Румунії вже передбачив фінансування цих робіт у 2022 році. Зараз відбуваються експертні консультації щодо будівництва мостового переходу, інфраструктури майбутнього пункту пропуску та узгодження можливих точок з'єднання. За даними представника митної служби, в бюджеті України цьогоріч передбачено 90 мільйонів гривень на будівництво пункту пропуску. Про це на своїй сторінці повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.